Яма на ямі – так виглядає дорога між селом Шенборн Мукачівського району та мікрорайоном Шипка. Коли робила капітальний ремонт цього дорожнього полотна, місцева громада вже й не пам'ятає. Для того, аби хоч якось покращити стан автошляху, люди вирішили – чекати, поки влада зверне увагу на їх проблему, марно, тож потрібно приводити дорогу до ладу самостійно. Сьогодні ми консолідували свої зусилля разом з головою села Шенборн. І спільно також свідомі громадяни містечка вийшли, і самі ремонтуємо, тому що наближається осінь, тобто вже осінь, зима, тому ми вирішили власними силами полагодити дорогу, допоки ми вирішимо бюрократичні питання, пов'язані з можливістю фінансування даної ділянки дороги. Дорогу не ремонтували, адже робити це нікому. Фактично, вона нічийна. Депутат міської ради Артур Черенков каже, на чергову сесію міської ради планують винести питання прийняття цієї дороги на баланс міста. Хочу зазначити, що ця дорога не ремонтувалася за рахунок ні місцевого бюджету Мукачева, ні з районного бюджету, ні разу в житті. Ніхто не фінансував, оскільки проблема заключається в тому, що вона не перебуває ні на чийому балансі. Наразі от, я разом з головою села намагаємося пройти ці бюрократичні документальні процедури. Вже пройшли декілька кроків. Очікуємо на черговій сесії міськради прийняти на баланс дану ділянку дороги для того, щоб можливо було провести тут капітальний ремонт. Триває осінь, за нею наступить зима. І, як відомо, в цей період пересуватися такою дорогою стає ще важче. Голова села Шенборн каже, влада пообіцяла до того часу зробити ремонт. Я рахую, що раз пообіцяла влада, що відремонтують в жовтні місяці або в листопаді, поки не почнеться непогода, то буде, звісно, дуже добре. А до цих пір ми рахуємо, що підтримати стан його, хоча б не дати так розбити дорозі, то вирішили громадою організувати такий суботник. Ну, підтягнули трошки громадськість, підтягнули людей із Шипки, то їм вже доїжджати наверх. І робимо так потихеньку. Чи вірите в те, що дорога дійсно буде відремонтована найближчим часом? Я оптиміст. Думаю, що то так і буде. Чи відповідатимуть слова влади діям, покаже час. Адже, як відомо, обіцяного 3 роки чекають. Все ж варто сподіватися, що цей випадок стане винятком.